На нашому сьогоднішньому тесті побуває автомобіль, на який, можливо, ще задивлявся мій батько. Хоча ні, брешу, він, скоріше за все, задивлявся на автомобілі «Волга». А «Ніви» обирали тільки справжні спецназівці та рибалки. Вирубана з цільного шмату дизайнерського пластиліну, лаконічна і зрозуміла «Ніва» вже 30 років є головним цивільним позашляховиком на території, яка колись називалася Радянським Союзом, а сьогодні – пострадянським простором. Змінилися кордони, назви країн, будівлі та люди. І тільки «Ніва» залишилася незмінною. Справжній релікт посеред сяєння пластику, алюмінію та комп'ютерних дротів. Так, «Ніва» не сучасна, але її дизайн виглядає мужньо і просто. Не знаю, можливо, 20 років тому за ергономікою цей автомобіль міг легко конкурувати з першими моделями автомобілів Ford. Але сьогодні тут все незручно, все незрозуміло і все просто заважає їхати та керувати автомобілем. Одна з важливих особливостей автомобіля «Ніви» – так це розташування ручки коробки перемикань. В мене довгі руки, але кожного разу я промахуюся і хапаю повітря, тому що пам'ять м'язів каже мені, що ручка повинна бути ось тут, в нормальному автомобілі. В ненормальному ви повинні її шукати ось тут, і це незручно. Але квінтесенцією ергономіки автомобіля «Ніва» – це є ручка, яка відмикає багажник. Дивіться, ось руки, ось ліва рука. Ви берете, лізете позад себе, і добре, якщо там ви знайдете жіночу колінку. Якщо ні, вам спочатку треба намацати чоловічу, а потім все-таки знайти гачок, який в принципі відкрив такі багажника. Мені навіть важко з чимось порівнювати шумоізоляцію та якість матеріалів цього автомобіля. І хоча з конвейера він зійшов у 2007 році, цьому автомобілю все одно 30 років. На асфальті двигуна «Ніви» відчутно не вистачає, але це, можливо, пов'язано із коробкою перемикань, із системою повного привода, тому що все тут налаштовано тільки на їзду по бездоріжжі. Можливо, в ті часи розробники про асфальт не думали, а можливо, тоді його просто не було. Незважаючи на величезну кількість недоліків, автомобіль «Ніва» є просто легендарним позашляховиком. І якщо у вас є Toyota Land Cruiser Prado, або Land Cruiser Сотка, або Mercedes Geländewagen, чи Volkswagen Touareg, просто не намагайтеся змагатися з «Нивою» на бездоріжжі, тому що там вона вас просто поховає. Практично ідеальні геометричні розміри і майже повна відсутність звісів у поєднанні з системою повного привода, можливістю блокування міжосьового диференціалу та понижуючим рядом роблять з «Ніви» справжній всюдохід, який застряне там, куди може долетіти тільки гелікоптер. До речі, до заповідного болота тепер доїжджати легше. У «Ніви» з'явився гідропідсилювач керма. Як на мене, автомобіль «Ніва» створений для рибалок, мисливців та мазохистів, що є одним і тим же. Якщо на бездоріжжі «Ніва» демонструє просто феноменальну всюдохідність, то на асфальті вона їде куди завгодно, але тільки не прямо.
Під кінець тесту в мене виникла геніальна ідея, як підвищити продажі цього автомобіля. Для цього його треба залучити до виправної діяльності. Тобто, якщо людину засудили за хуліганство, її не треба саджати у тюрму, її треба змусити придбати автомобіль Ніва і проїжджати на ній 300 км на день. І повірте мені, вона або виправиться, або помре.